і для нас дуже важлива підтримка. Да, кожного. Ми вам вдячні за те, що ви нас підтримуєте. І я рахую, що це матч ще за наших бійців, за наших воїнів, які стоять. Да? Ми прекрасно собі розуміємо, що те, що зараз проходить в Україні, це дуже страшно. І хлопці повинні, в першу чергу, ми повинні бути мотивованими і порадувати їх як грою, так і результатом, дати надію нашій країні, скажімо так, отримати емоції, яких нашому народу зараз не вистачає.